я на цю роботу потрапив випадково. Я не вірив, що хтось з провінції може потрапити в якийсь художній фільм. Я все думав, що це пріоритет київських акторів, львівських, можливо, навіть російських, московських, пітерських акторів. Але, як показав випадок щасливий в житті, що це, в принципі, реально. І потрапив я на цю роль не через те, що я грав Тимоша у нас в театрі, в виставі, а просто тут прийшла жінка в театр, яка розбирала дані про акторів. Я не хотів йти, але мене мовила мама, каже, ну сходи, що тобі важко, я пішов. Саме останнім, і через кілька днів мені подзвонили, що ти затверджений на цю роль. Тобто перевіз спочатку на проби, я приїхав на проби, а потім затвердили. Це було рік тому. Після того проєкт відкладався 5 разів. То не було фінансування, то режисерів не могли ніяк підібрати, то продюсер там чим був незадоволений. І через рік, коли я вже забув, мені сказали, що вибач, ти не знімаєшся того. Змінився режисер, змінилися актори, все змінилося. Я забув вже повністю, і от буквально місяць тому назад до мене подзвонили і сказали, приїжджай і знімайся. І я після дзвінка на день вже зранку був в кадрі. Мені дуже приємно те, що цей фільм він є повністю українським продуктом. Тобто зараз, не дивлячись на надскладну ситуацію, яка у нас в Україні, знімається фільм, в принципі, патріотичного характеру про Богдана Хмельницького, про його стосунки з сусідніми державами, про козаків. Про любов цей фільм буде. І робота відбувається дуже цікаво, команда дуже хороша. Серед відомих акторів там є от, Михайло Голубович, вам, до речі, великий там також наші українські актори Сергій Каламітай, який є одногрупником Володимира Петрова, нашого художника-керівника, Костянтин Лінартович, Дмитро Лінартович, це батько і син. Дмитро грав головну роль в фільмі «Той, що пройшов крізь голову». Потім Володимир Гімнєнко, також дуже-дуже багато київських акторів і львівських. Зйомки відбуваються в основному в Києві зараз, а до того були у Львові. Це по замках. Золочівський замок, Олеський замок, Свірж, Львівський будинок вчених. А зараз в Києві відбувається, як на самій студії Довженка в павільйонах, так і під Києвом. За Вишгородом десь є в полях, там де виставляють намети польського короля, намети Хмельницького, намети Іслам Гірея. І доводиться багато, ви знаєте, це такий своєрідний іспит. Адже в театрі, як мені пояснюють там тепер, вже в театрі ти граєш всім, а в кіно все може бути розслаблено. В кадрі тільки твої очі і камера, об'єктив, який на тебе дивиться, вона тебе покаже об'єктивно. Тобі називається від слова об'єктив. Ти такий, який ти є. І ти ні за що не можеш сховатися. Якщо буде якась неправда, все це зразу буде видно. У мене досвіду, на жаль, немає зйомок. Режисер при розмові зі мною спитав, тебе є досвід зйомок? Він каже, нема. Ну добре, завтра спробуємо. От спробували, не лишили поки. Фільм вже знімається. Зйомки вже перевалили за середину процесу, тобто десь має бути закінчення. Прем'єра заплановано, наскільки я чув, десь на весну. І скоро має стартувати якась рекламна кампанія, з якої ви дізнаєтеся набагато більше про цей фільм. А хто режисер? Режисер Валерій Ямбурський, український режисер, який зняв кілька фільмів, і вже після них це «День переможених», «Приблуда». Він вже його називають одним з кращих українських кінорежисерів. Оператор Володимир Галіцький і роль Богдана Хмельницького Костянтин Лінартович. Київський актор, режисер, дуже хороший чоловік, такий український, допомагає мені. І дуже приємно з ним працювати. Взагалі там команда така, що вони тільки допомагають. Якби дуже професійна робота, розумієте, люди немає якоїсь розслабленості. Всім керують час і гроші. Люди приїздять на знімальний майданчик, у кожного є своє завдання. Ти не маєш права і не можеш, в принципі, займатися не своєю справою. Якщо художник щось несе, там важкий віз, то, в принципі, ти не повинен навіть до нього.